Погодьтеся, в нашому житті є на диво стабільні речі. Сонце сходить на сході, з землі ми постійно бачимо лише одну сторону місяця, а об'єм планок оперативної пам'яті постійно подвоюється. Так поступово з'явилися модулі об'ємом 4, 8, 16 ГБ і так далі. Це пов'язано з тим, що аналогічним чином подвоюється і ємність чіпів пам'яті, які лежать в їх основі. Зрозуміло, що для регулярного підвищення їх щільності потрібно постійно вдосконалювати конструкцію мікросхем та зменшувати техпроцес. А за останні десятиліття можливість подвоїти кількість транзисторів при аналогічних розмірах чіпа вимагає значно більше ресурсів і капіталовкладень, ніж це було раніше. Ось чому при переході з об'єму чіпа пам'яті 16 ГБ до 32 ГБ все ж був використаний проміжний крок – 24 ГБ, покликаний задовольнити поточні потреби ринку RAM. Завдяки цьому на світ з'явилися модулі так званої небінарної пам'яті об'ємом 24 та 48 ГБ, які зруйнували існуючий десятиліттями принцип подвоєння. Які ж переваги нового підходу? По-перше, це аналогічні можливості для розгону при збільшенні об'єму у 1,5 рази. По-друге, це більший об'єм одного модуля пам'яті, та як наслідок загальний об'єм при використанні 2 або 4 планок. І звісно ж, як і звичайна DDR5, вона підтримується усіма відповідними платформами. На даний момент у цьому списку AMD Socket AM5 та Intel Socket LGA1700. Компанія Kingston, звісно ж, взяла на озброєння вищезгадану ноу-хау. Як наслідок, користувачі отримали лінійку з окремих планок та комплектів із модулів об'ємом 24 та 48 ГБ. Яскравий в прямому і переносному значенні приклад цього – найшвидші на зараз модулі DDR5 7200 Kingston Fury Renegade RGB загальним об'ємом 48 ГБ. І саме на прикладі даного набору ми ближче познайомимося з новим підходом до створення модулів ОЗП. Тож вмощуйтеся зручніше, поки на екрані специфікація. Пам'ять захищена блістерним пакуванням, яке у свою чергу ще й помістили в картонну коробочку. Остання демонструє зовнішній вигляд модуля з увімкненою підсвіткою, а наклейка вказує на швидкість та об'єм планок. Комплект, звичайно, мінімальний. Маємо наклейку на системник та компактну паперову документацію. Зовнішність свіжоспечених 48 гігабайтних DDR5 7200 Kingston Fury Renegade RGB така сама, як і у моделей з традиційними бінарними чіпами. Так, маємо аналогічну форму радіаторів та розташування написів. Єдине, тепер у нас не білий, а чорний варіант, який так само розбавлений нефарбованими вставками. Висота самих планок складає трішки більше 31 мм, тоді як разом з охолоджувачами вони підросли до 44 мм. Даний параметр варто взяти до уваги при виборі габаритного повітряного кулера. Верхня частина з написом Fury майже цілковито віддана під світлодіодні вставки. І надаремно. Після подачі живлення вони стають справжньою окрасою системи. Ілюмінація на модулях пам'яті може змінюватися несинхронно, що також вносить певну різноманітність. Тонко налаштовувати світіння можна у фірмовому програмному забезпеченні Kingston Fury Control. Усього для пари планок на вибір доступно 12 візуальних ефектів, а ще 6 додаються при встановленні 4 модулів. Також у деяких режимах можна задати послідовність кольорів, швидкість їх зміни, яскравість та інші параметри. І, звісно ж, при бажанні підсвітку можна синхронізувати з іншими компонентами комп'ютера за допомогою фірмових технологій материнських плат ASRock, Asus, Gigabyte або MSI. На звороті модулів містяться наклейки з їх маркуванням. Літера S вказує на чорні вставки радіатора, а 48 – на об'єм пам'яті кіт комплекту у гігабайтах. Ось і вся різниця порівняно з протестованим нами раніше 32 гігабайтним набором. Тут же зазначена напруга 1,45 вольта, потрібна для роботи планок при ефективній частоті 7200 МГц. Можуть вони працювати і при значеннях 1,1-1,4 вольта, що, звісно ж, відобразиться на їх швидкодії. Набір включає в себе дві планки по 24 ГБ з одноранговою структурою. Пам'ять кожної з них набрана 8 мікросхемами об'ємом по 3 ГБ. До речі, чіпи пам'яті підтримують досить високу робочу температуру – до плюс 85 градусів. Утиліта CPU-Z інформує про використання всередині чіпів від SK Hynix. Також вона перелічує JEDEC та 3 XMP профілі. Перший передбачає режим DDR5 4800 з таймінгами 42, 2 по 39 і 77 при напрузі 1,1 вольта.
Розширені профілі пропонують режими DDR5 6000, DDR5 6400 і цільовий DDR5 7200. Звісно, з більшою робочою напругою, але невисокими таймінгами. Тестування проводилося на ось такій свіженькій конфігурації у 3 згаданих XMP профілях. Збільшення частоти Kingston Fury Renegade RGB з 6400 до 7200 МГц якнайкраще сприйняли специфічні бенчмарки і програми. Наприклад, у AIDA 64 різниця склала від 5 до 9%, а у 7-ZIP вже менше 2-5%. Тоді як у Blender можна спостерігати до 4%. В інших же різниця була на рівні похибки, а PC Mark 10 і зовсім просився повернути режим DDR5 6400. Схоже, нижчі таймінги йому більше до вподоби. Різниця між 6000 і 7200 МГц закономірно ще істотніша. Так, продуктивність в AIDA 64 зросла на 6-15%, у 7-ZIP на 2-8%, а в Blender, WinRAR та Geekbench 6 до 4%. І навіть PC Mark 10 показав позитивну тенденцію. Ігри ми тестували при дуже високих або ультраналаштуваннях. Перехід з 6400 до 7200 МГц дозволив отримати Full HD додаткові 1-4% в 3 із 5 проєктів. А різниця між 6000 і 7200 МГц за середнім показником FPS становила вже від 1 до 6% у всіх 5 іграх. Ще 2 гри ми протестували на ультрах в 1440p, коли продуктивність точно обмежує відеокарта, як буде у більшості випадків. В такому режимі різниця між DDR5 6000 і DDR5 7200 становила менше 1%. Попри небінарність, набір пам'яті DDR5 7200 Kingston Fury Renegade RGB поводить себе цілком прогнозовано. В плані експлуатації певні нюанси є лише при комбінуванні їх зі звичними планками, що все ж малоймовірно ви будете робити. В цілому ж, зміни у підході до створення чіпів проміжного об'єму виправдали себе появою комплектів об'ємом 48 і 96 ГБ. А це, у свою чергу, помітно збільшило різноманітність доступних варіантів. Конкретно наш комплект багато в чому нагадав не так давно протестований аналогічний набір об'ємом 32 ГБ. В списку спільного – зовнішність, гнучке налаштування підсвітки і рекордна ефективна швидкість 7200 МГц, доступна шляхом активації XMP профілів. Приріст у порівнянні з 6000 і 6400 МГц складає до 15 і 9% відповідно. Хоча й помітний він не в усіх сценаріях використання. У підсумку, такий небінарний комплект ОЗП стане чудовим доповненням для ігрової системи ПК для обробки відео чи рендерингу, для яких 32 ГБ вже замало, а у 64 поки немає необхідності. Та й з часом збільшити загальний об'єм до 96 ГБ буде нескладно. До того ж, пам'ять Kingston Fury Renegade була протестована та схвалена провідними світовими виробниками материнських плат, що повністю гарантує їх сумісність, особливо після оновлення BIOS до найсвіжішої версії. Ну а вам вже замало просто 32 ГБ і треба більше? Дякуємо за увагу, вподобайки, конструктивні коментарі та поширення наших відео у соціальних мережах. Не забувайте підписуватися. До нових відео! Все буде Україна!